Нові договори на постачання газу, а також заяви приєднання до умов таких договорів розробила Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Договір публічний, із його текстом можна ознайомитися на офіційних сайтах «Хмельницьгазу» і «Хмельницьгаз Збуту». Заяву приєднання ж потрібно підписати і повернути постачальнику блакитного палива, кажуть газівники. Споживачу необхідно уважно, ретельно перевірити всі дані, які зазначені в заяві. Якщо необхідно уточнити, тобто все одно прийдеться десь звернутися, ну це буде, я так сподіваюся, що не масово, підписати в кількох місцях цю заяву та передати зручним для споживача способом. Або надіслати поштою, або занести у відділ, або на відділ, де встановлені спеціальні скриньки. Розібратися у запропонованих визначеннях пересічному жителю складно, але необхідно, кажуть тут. Адже за кілька років Україна отримає вільний ринок газу, і споживачі самотужки визначатимуть, кому сплачувати за послуги, а від чиїх відмовитися. Потрібно вчитися разом з нами, тому що коли закінчиться перехідний період і споживач не буде володіти інформацією про свої права, обов'язки, які прописані в нових нормативних документах, які вийшли після закону України про ринок природного газу, йому буде досить таки складно придбати природний газ. У заяві приєднання споживачі мають зазначити, у який спосіб будуть розраховуватися за спожите блакитне паливо. Щоправда, газівники вже поставили власні відповіді. Кажуть, таким чином запропонували свій варіант краянам. Щодо боргів, які щомісяця несподівано з'являються у платіжках за газ, пояснюють, винуваті самі ж користувачі послуг. Чомусь, якщо людина повинна і об'язана показати показник в 5-денний термін, вона його чомусь не показала. Як бути постачальній організації? На що опиратись, звідки виходити? Споживачі, які недисципліновані, не будуть ще 10 днів показувати ці показники, як нам бути в даній ситуації? Як не замкрити і зірвати баланс, щоб він грав один до одного? От відповідно до методики такої, які запропонували, ми пропонуємо людям, щоб вони більш дисциплінувалися, показали ці показники в той термін, який повинен показати. Споживач також обиратиме платити за газ за рахунками постачальника чи старим дідівським способом через розрахункову книжку. Щоправда, газівники наполягають, рахунки краще. Розраховуватися за розрахунковою книжкою в майбутньому буде досить таки складно. Чому досить таки складно? Тому що, перше, споживач буде потрібно мати 5-6 розрахункових книжок, щоб він зміг розрахуватися за газ. Чому це так? Тому що, перше, він повинен буде сплачувати окремо в ПАТ «Хмельницьгаз» за послуги з розподілу природного газу, окремий рахунок буде окремо сплачувати за вартість природного газу, а якщо буде вільний ринок природного газу, тобто для населення закінчиться перехідний період, він буде купляти газ в інших постачальників. Нам працювати краще по даних, які ми опрацьовуємо. Ми даємо на підставі цих даємо рахунки. Якщо зараз ми зберемо інформацію, що кожен з вас, який поставив відмітку, опрацює і виберіть відсотки, хто хоче книжку, хто хоче цей, ми опрацюємо і потім буде приймати рішення, чи давати нам всім книжки, чи давати вам рахунки. У разі, якщо споживач не поверне заповнену заяву приєднання до газконтори, нічого страшного не відбудеться, запевняють постачальники блакитного палива. Договір на такі послуги публічний, і це означає, якщо користуєшся природним газом, споживачем стаєш автоматично. Тобто, якщо по якійсь причині споживач не поверне нам заяву приєднання, але зробить оплату або подасть фактичні покази лічильника, тобто він автоматично стає нашим споживачем і підписується під умовами цього публічного договору. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.